Подвійні витрати задля відпочинку харків'ян. За аналізом видання «Наші гроші», парк Горького реконструюється вже по другому колу. Принаймні, це стосується огорожі навколо атракціонів. Так, вісник державних закупівель повідомляє, що у квітні було проведено тендер, за умовами якого необхідно встановити парканчики навколо 37 атракціонів на суму 4,84 мільйона гривень. При цьому огородження навколо атракціонів вже існують. Більше того, вони існували під час відкриття парку у серпні минулого року, коли його інспектував президент. Далі більше. Виявляється, проведений квітневий тендер не єдиний. У січні цього року дослідили наші гроші. За такими ж самими технічними умовами пройшов ще один тендер на будівництво 37 об'єктів. Тоді замовлення коштувало бюджету 4,12 мільйонів гривень. При цьому з'ясувати, скільки і коли було витрачено на паркові огорожі – 4, майже 5 або навіть понад 8 мільйонів гривень – не вдається. У мера питання про гроші, як завжди, викликає хворобливе несприйняття. Я не хочу з вами обсуждати вопроси, зв'язані з фінансово-хозяйственною діяльністю, значит, предприятия, потому что сегодня у этого предприятия есть руководство, это первое. А второе, я считаю, что у вас есть предвзятое отношение к Харьковскому городскому совету с учетом вашей принадлежности к определенным аффилированным структурам, связанной с оппозицией. Я имею в виду власти. Поэтому я считаю, что ваши вопросы просто кон'юнктурно, іскусственно создане. У парку Горького на просте питання, скільки ж раз вони сплачували за огорожі, не відповідають. Усного запиту керівництво комунального підприємства замало. Редакція АТН чекає відповідь на письмовий. Не коментують свою роботу заради благоустрою парку відпочинку харків'яни підприємці, які виграли тендер. Цікаво, але в обох випадках переможець один – фірма «Стальконструкція», гендиректор Сергій Євель. Переможцями міських тендерів компанія стає не вперше. Саме це підприємство отримувала важливі міські замовлення, як то будівництво фундаментів під атракціони, відновлення будинку на Московському проспекті. Працювали, не чекаючи на проведення тендерів. Торги проходили вже заднім числом. Але розповісти, скільки ж огорож та за які гроші вони встановили, так і не змогли. За словами секретарки, жодного представника керівного складу компанії протягом тижня ані вранці, ані вдень в офісі не було. Всі вони на об'єктах. Навіть не можуть передзвонити по залишеним номерам телефона. Хоча було б цікаво дізнатись не лише, за якими умовами тендеру працює компанія, а й про виробників огорож та її собівартість. Адже у квітні цього року у пресі проходила інформація, що деяке оздоблення для парку роблять в'язні Олексіївської колонії. При цьому перевіркою витрат у парку Горького не стурбовані ані антимонопольний комітет, ані КРУ. Останнє це КП перевіряли минулого року. Жодних серйозних порушень, повідомили АТН обласні ревізори, не знайшли. До речі, для Харкова це вже не перший огорожовий скандал. Так, перед початком Євро-2012 у бюджеті розвитку міста з'явився цікавий рядок – півмільйона гривень на огорожу зовнішньої зони безпеки навколо стадіону «Металіст». На той час стадіон вже був побудований, і тепер вже екс-президент клубу, головний інвестор Олександр Ярославський запевнив, бюджетних грошей на паркан він не бачив. Слушайте, мене взагалі не цікавить сесія горсовета, обійдемося без сесії горсовета. Розкажіть, що за забор, вторая лінія? Я поняття не маю. Тобто ми без горсовета все зробили. Куди зникли півмільйона бюджетних гривень, залишилось таємницею. Ще однієї огорожі навколо стадіону так і не з'явилося. Марина Ніколаєва, Андрій Радич, агентство телевідення «Новості».